Доброго ранку, в ефірі «Факти». Мої вітання. У зв'язку з різким підвищенням температури в Одесі на дахах будинків утворилися бурульки. Керівники підприємств, в тому числі офісів, магазинів і підприємств громадського харчування, повинні забезпечити своєчасну очистку дахів своїх об'єктів від бурульок. Штраф за невиконання становить від 850 до 1700 гривень. У житлових будинках, відповідно до правил благоустрою міста, збивати їх повинні або комунальні служби, або самі одесити. Якщо у будинку з бурульками не укладено контракту по ОСББ, жителі роблять заяву до комунального підприємства, яке обслуговує цю ділянку. І вже у порядку черги комунальники очищатимуть дах від льоду. Іноді одеситам доводиться робити декілька заявок на день, адже бурульки знову і знову утворюються, а комунальні служби не встигають їх збивати. Лісновий, опять дзвонимо. Опять йдемо на свій участок. Ви знаєте, от погода така, вона поспособствувала, треба. Надо. Нам говорить, ой, нет, мы сейчас на том доме. Хорошо, мы ждем. Мы сделали ограждение. Мы повесили вот эту, ну вот есть такие ленты. Знаете, когда идет стройка, такая цветная лента. Да. Мы повесили, мы написали, что осторожно, внимание, сосульки. Здесь не проходить. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві Ганни Єр'єєвої. Ним виявився чоловік 25 років, який мешкав в Одесі. Поки тривають слідчі дії, за словами начальника поліції області Дмитра Головіна, про деталі та мотиви говорити ще зарано. Але під час обшуку квартири підозрюваного знайшли речі, які, вірогідно, належать загиблій. Нагадаємо, минулого тижня в Одесі сталося жорстоке вбивство. 28-річний Ганни Єр'єєвої тоді зловмисник напав на жінку та відтинив голову. Нова зірка на Алеї зірок. Зірки відомих людей, що мають відношення до Одеси, на Алеї Слави відкривають щороку в День міста. Директор Департаменту культури і туризму Одеської міськради Тетяна Маркова повідомила про появу імені скрипальки Єлизавети Гіліс на міській Алеї зірок. Нащадки відомої музикантки звернулися до чиновників з проханням увіковічнити ім'я Єлизавети Гіліс напередодні столітнього ювілею від її дня народження. Уродженка Одеси Єлизавета Гіліс вчилася у професора Петра Столярського та в Московській консерваторії. Отримала кілька міжнародних премій, вийшла заміж за відомого скрипаля Леоніда Когана. Померла вона у 2008 році. До речі, ім'я брата скрипальки, відомого піаніста Емілія Гіліс, розмістили на Алеї зірок ще у 2016 році. Одеса для всіх, всі для Одеси. Гасло «Гуморини 2018». В Одесі розпочалася підготовка до «Гуморини». Як повідомила під час апаратної наради директор Департаменту культури та туризму Одеської міської ради Тетяна Маркова, концепція проведення фестивалю гумору і сатири вже затверджена. Її представлять найближчим часом. Також створено організаційний комітет, який розроблятиме програму «Гуморини». Многонациональный город и город международного сотрудничества. Мы хотим весь этот год работать именно в этом залоге, поэтому Одесса для всех, все для Одессы. Нагадаємо, що перша гуморина в Одесі відбулася 1 квітня 1973 року. В 1976-му радянська влада заборонила це свято, але у 87-му його знов відродили. З тих пір гуморина проводилася щорічно. Винятком став 2014 рік, коли свято відмінили через війну на Сході. На цьому в мене всі новини. До наступних випусків.